Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті» у студії Лариси Романів. Сьогодні у випуску про таке. Існуюча в Україні система місцевого самоврядування сьогодні не відповідає очікуванням та потребам суспільства, тому потребує реформування, переконаний голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Після цілодобового чергування у вихідні службам вдалося відновити рух на центральних автошляхах області, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації Василь Майка. Волонтери закликають жителів краю рятувати лелек. Птахи прилетіли на Тернопільщину у період 17-19 березня, а за таких погодних умов знайти їжу важко. А тепер докладніше. Циклон, який приніс з собою аномальні снігопади, вже залишив територію України. Про це за підсумками наради з питань подолання наслідків стихії заявив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. За інформацією Укравтодору, 25 березня забезпечено проїзд всіма автошляхами державного значення. Силами Державної служби з надзвичайних ситуацій України в регіонах надано допомогу понад 1500 автотранспортним засобам та більше 3000 особам. І до новин місцевих. Після цілодобового чергування у вихідні службам вдалося відновити рух на центральних автошляхах області. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації Василь Майка. Залишається розчистити проїзд лише до найвіддаленіших сіл Зборівського, Збаразького та Підволочиського районів. Про це у сюжеті. 22 березня через негоду було знеструмлено 18 населених пунктів області. До 372 був утрудненим проїзд. Вже наступного дня електропостачання і рух транспорту відновили. Сьогодні рятувальники також не відпочивали. Продовжували розчищати шляхи, вивозити сніг із міст, посипати дороги піском. Залучено техніку, служби МНС, облавтодору, комунальників і військових. Всі роботи із ліквідації наслідків стихії планують завершити вже сьогодні. На сьогодні, на 6 ранку, залишалося дочистити до 21 населеного пункту. Сьогодні на 12 годину 25 числа 5 населених пунктів, відповідно десь 13.00, 14.00, 25 числа повністю будуть виконані розчисні роботи. 35 пунктів обігріву встановили в області для водіїв важковагових автомобілів, рух яких був повністю паралізований. Пункти діють і сьогодні. Безпритульні могли відігрітися і отримати їжу та медичну допомогу у лікувальних закладах. Для безпритульних в нас на сьогодні передбачені у всіх районних центрах і селищах це відкриті ліжка в ФАПах і в закладах медичних закладах. Люди це знають і в закладах громадського харчування, що людина може зайти. Це воно було ще в минулому році, коли були низькі температури, практикувалося. І відповідно є доручення керівників району, і це проводиться в цьому році. Нині рятувальники також готуються до повені і підтоплень. Перевірили готовність техніки, провели відповідні навчання. У випадку небезпеки населення оповіщатимуть через засоби масової інформації та керівників місцевих адміністрацій і рад. Найнебезпечнішими вважають річки притоки Дністра. У цих місцевостях забезпечать ночівлю людей у будинках культури і школах у разі підтоплень їхніх жителів. Вихід на заплаву треба передбачати, я вважаю, тому що якщо піде відтанення в Карпат, Дністер зараз в нормі, є підняття рівня води в Дністрі на 60 сантиметрів. Критичний рівень, якщо взяти рівень зараз 440, відносна відмітка, така цифра 440, критичний – це 670, це в нас є запас 2 метри. Це критичний рівень, вихід на заплаву по Дністру. Критичний рівень із затоплень – це 700-800. Отакий запас. Ще є далеко, я думаю, до цього діла не дійде в нас. Метеорологи прогнозують значне потепління уже цих вихідних. Чи буде повінь, залежить від погодних факторів – температури повітря, опадів.
В залежності від того, яка буде синоптична ситуація спостерігатися в той період часу, ми будемо дивитися, чи буде загроза підтоплень виходів води на заплаву. Тому що рівні води, якщо буде синоптична ситуація сприяти, рівні води будуть поступово підвищуватися, і ми сподіваємося, що вони не досягнуть відміток небезпечних явищ. Сподіватися на краще та готуватися до гіршого – за таким принципом зараз працюють усі служби. Чи розчищені автошляхи, а також чи загрожує підтоплення у Чортківському районі, телефоном Роман Островський. Сьогодні на нараді у Чорткові керівників служби райдержадміністрації та районних організацій головою Чортківської районної державної адміністрації Степаном Володимировичем Кобісом розглядалося питання про ситуацію в краї, яка склалася із-за складних погодних умов. За два дні розчищено дороги у всіх населених пунктах. За два дні зроблено все, щоб був зв'язок із населеними пунктами нашої Чортківщини. Зранку не було ще зв'язку із селами Зелене та Криволуки, але до вечора і там все розчистили. Також розглядалося питання про підтоплення в населених пунктах, адже вздовж річки Серед є загрози, але, як доповіли керівники служб нашого Чортківського району, що загрози в цьому немає. Потім було проведено засідання районної комісії з надзвичайних ситуацій, де детально розглядалося питання допомоги громадянам населених пунктів по ліквідації стихійних явищ. Приємно відмітити і те, що на залізничній колії заторів немає. І сьогодні до всіх населених пунктів залізниця доставляє пасажирів. Це, мабуть, один із транспортів, яким можна добратися спокійно у наш час. Для інформаційної програми ТТБ і Щоркова Роман Островський. Проблем з проїздом на залізничному транспорті сьогодні немає, повідомив начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Михайло Жуков. Хоча, за його словами, протягом минулих вихідних під час сильних снігопадів на 3-5 годин затримувались поїзди з південно-західної залізниці, зокрема з Києва та Жмеринки. Михайло Жуков запевнив, сьогодні усі потяги прибувають вчасно, перебоїв у розкладі руху немає. 30 березня в Україні буде спостерігатися підвищення температури. Про це сьогодні на брифінгу сказав директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, протягом 30 березня і 1 квітня через західні та північні області України буде переміщатися теплий атмосферний фронт, який зумовить опади. Спочатку у вигляді мокрого снігу з переходом у дощ, але кількість цих опадів, сказав він, буде переважно невеликою. Директор Укргідрометцентру зазначив, що різкого потепління не буде. Буде, хіба що воно спостерігатиметься в тих регіонах, де практично немає снігу. Це на півдні України. В той час на території, де лежить багато снігу, максимальна температура може становити від 3 до 8 градусів морозу. Комплексний і збалансований розвиток сільських територій, реформування місцевого самоврядування – це усталений стандарт для Європейського Союзу і орієнтир для державної регіональної політики України. На цьому наголошували на засіданні Ради регіонів, якому взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Про це сьогодні йшлося на нараді. Валентин Хоптян розпочав мову про напрацьований проект концепції реформи місцевого самоврядування, адже існуюча в Україні система місцевого самоврядування сьогодні не відповідає очікуванням та потребам суспільства, не забезпечує створення та підтримки сприятливого життєвого середовища, необхідного для всебічного розвитку людини, її самореалізації, захисту її прав, надання мешканцям територіальних громад якісних та доступних послуг на основі сталого розвитку дієздатної громади. Обговорилось питання про державну політику щодо місцевого самоврядування та соціально-економічний розвиток території, які розглядала Рада регіонів. Рада регіонів вирішила вважати реалізацію державної політики у сфері сприяння розвитку місцевого самоврядування одним з першочергових пріоритетів модернізації суспільних відносин у державі. Також Валентин Хоптян зазначив, що на засіданні Ради регіонів мова йшла про те, що сучасне українське село повинно мати розвинуту інфраструктуру і невід'ємною складовою має стати комплексна розбудова аграрного ринку, розвитку доріг, транспорту, житлово-комунальної сфери. Щодо благоустроєності сільських шляхів в нашій області, Валентин Хоптян зокрема сказав. Ми вторі вже приступили до будівництва сільських доріг. Ми майже 200 мільйонів з цих 460 зробили сільські дороги.
Добре, що це в цих, звичайно, це в цих районах, скажімо, північний округ. Буде співпраця банку, дорожньо-будівельної організації і влади. Під гарантії влади. Буде видаватися кредит будівельній організації, яка буде будувати вже не за власний ресурс, а за ресурси кредитні. Ну, буде дорожче трошки, тому що зрозуміло, що кредит буде йти на 3, на 5 років, а держава буде повертати і процентні ставки, і, знову ж таки, і кредит. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян наголосив на тому, що важливим нині є проведення і земельної реформи. Всі реформи, які йдуть сьогодні в кожному районі, реформа освіти, реформа охорони здоров'я, реформа культури, спорту, земельна реформа, яка сьогодні на часі і так далі, вона буде, пройде так, як буде все в цивілізованих європейських державах. На завтра заплановане друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради, повідомляє сайт облради. Основні питання порядку денного – затвердження обласного бюджету на 2013 рік та створення на Тернопільщині Центру екстреної медичної допомоги. У Тернопільському прес-клубі відбулася прес-конференція народних депутатів Олексія Кайди, Василя Деревляного та Ігоря Побера. Народні обранці повідомили, що опозиція проводитиме цього тижня у п'ятницю громадський вічий і розповіли про ситуацію у Верховній Раді, що склалася минулого пленарного тижня. Я хочу сказати, що акція в Тернополі відбудеться за будь-якої погоди. Ми вже попередньо попередили керівництво міліції. Порушувати чинне законодавство ми не будемо. Ми сьогодні готуємо заявки, ми повідомлення. Ми застерігаємо всіх тут на Галичині, по цілій Україні, не порушувати закон про мирні зібрання. Після віче буде прийнята резолюція. Ми вважаємо, що на акцію зійдеться достатньо жителів області. З приємністю хочеться відзначити, що, власне, хоч ми і знаходимося в меншості, наші три політичні сили, але якось намагаємося вже вчити теперішню, як виявилось, вже не більшість, але вчити працювати по-новому. Адже, ви бачили, за цей тиждень, по-моєму, три чи чотири рази повертались до переголосування, коли були зафіксовані факти неперсонального голосування і, власне, переголосовували ці законопроекти. Це останнє голосування показало, що партія регіонів не має більшості, того, що по багатомандатних округах наші політичні сили опозиційні набрали чітку більшість. 25 березня виповнюється 21 рік з часу заснування Служби безпеки України. Сьогодні в державі в усіх галузях відбуваються зміни. Службу безпеки також реформують. Перетворення спрямовані на те, щоб якнайліпше виконати основне завдання – убезпечити Україну. Докладніше Валентина Павличин. Коли в Україні прийняли новий кримінальний процесуальний кодекс і реформують правоохоронні органи, чи не найголовніше зміцнювати законність і правопорядок? Важливими завданнями залишаються захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного, оборонного потенціалу України, законних інтересів держави та прав громадян від розвідувальної діяльності іноземних спецслужб, підривних посягань. На сьогодні ми можемо з гідністю сказати, що управління СБУ в Тернопільській області є боєздатним, невід'ємним органом системи державної безпеки, здатним виконувати завдання, покладені на нас керівництвом держави та керівництвом Служби безпеки. Встановлення України як правової держави неможливе без суворого дотримання закону. Успіх гарантує взаємодія з правоохоронними і судовими органами, співпраця з владою. Мінялись суспільно-політичні формації, мінялась ситуація в державі, в країні. Не просто було, в першу чергу, і вам, службі, зорієнтуватись в ситуації, яка складалась. Але незмінним і сталим було єдине – це підготовлені кадри, віддані справі, абсолютно знаючи свою роботу. І з такою віддачею, як вони працювали, знають, ну, я думаю, що всі оцінювали цю роботу. Співпраця і ваше мужнє плече, і підтримка, яку ми кожного дня отримуємо, і надається вами, вона дуже високо оцінюється.
До співробітників Служби безпеки України високі вимоги. Вони готові пожертвувати особистим заради інтересів держави. Кожна людина найбільше в своєму житті цінує безпеку. Але не всі про це задумуються щодня. Тільки тоді, коли наступає якась небезпека або якась загроза небезпеки, тоді починають всі швидко рухатися і питати, а де ті, а що роблять одні, а що роблять другі. Ціла область наша – це файне місце для життя, одне з найкращих – екологічно, в плані безпеки, в плані роботи. І за це ми вам дякуємо. Ми горді тим, що професійна підготовленість особового складу Тернопільського управління, творче використання вітчизняного досвіду старших поколінь оперативників, світового контррозвідувального мистецтва, глибоке знання оперативно-розшукової теорії і практики знайшли належне визнання у керівництва держави. Як наслідок, 8 вихованців нашого управління отримали генеральські звання, а 6 чоловік отримали генеральські звання на посаді начальника вашого професійно зрілого колективу. Стали знаними людьми не тільки в регіоні, а й у всій Україні. У свято співробітників управління Служби безпеки України в області відзначають за професійне виконання службових обов'язків. Бажають здобутків у роботі, сімейної злагоди і достатку. Ми прагнемо того, щоб результати нашої роботи відповідали очікуванням та сподіванням людей, адже вони нам довіряють і сподіваються на наш професіоналізм. В цей день від імені керівництва служби, від себе особисто, я вітаю весь особовий склад ветеранів з професійним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, енергії, наснаги та подальших вагомих результатів у нелегкій службі забезпечення безпеки нашої держави. І маємо ще такі вісті. 24 березня у Всесвітній день боротьби з туберкульозом тернополяни перевіряли стан здоров'я, проходили флюорографію. Така акція у місті стала вже традиційною. Незважаючи на міцний мороз, щоб пройти флюорографію, біля театрального майдану зібралося чимало людей. Кажуть, здоров'я – головне. Щороку працівники обласного протитуберкульозного диспансеру виявляють у краї хворих на туберкульоз. У 2013-му, кажуть лікарі, серед людей з цією недугою стало більше підлітків. Ті, хто дбає про здоров'я, регулярно роблять рентген. На майдан ми маємо щороку, якщо працюємо двома машинами, стараємося двома машинами працювати, але ніколи не було ще такої погоди, як в цьому році. Ми завжди було 10 градусів тепла, 12, 8, ніколи не було такого холоду. І ми обстежуємо до 300 чоловік нам на майдані. Завжди маємо свіжу патологію, завжди маємо свіжий туберкульоз, виявляємо на площі, онкологічну патологію, запалення. Так що то не є марно. І люди знають, дзвонять, телефонують і питаються, чи буде. І оці всі бачили по телебаченню, там повідомлення було. І ми навіть думали, що сьогодні не буде стільки людей, навіть не чекали, що так буде. Але люди прийшли. Тернополяни зазначають, перевірятися треба не тоді, коли вже захворіли, а регулярно. І треба щороку проходити, щоб знати, чи все в нормі в людині. Ви щороку проходите флюорографію? Я на роботі роблю, а тут при нагоді, думаю, зайду, теж провіру, бо я не ворог своєму здоров'ю. Зазвичай ви проходите флюорографію на таких акціях чи ходите до лікарні? До лікарні, бо з роботи посилаєте. А цього року вирішили в акції взяти участь? Тепер вірю в акції, бо треба знати, що там робиться всередині. Мене не з роботи, а я кожен рік провіряю легкі свої, бо я колись хворіла, а тепер провіряю кожен рік. Ви зазвичай брати участь в такій акції чи ходите до лікарні на флюорографію? Ні, я була на учеті в лікарні, а тепер я не на учеті, а тепер кожен раз я провіряю свої легкі. Тобто здоров'я головне, так? Так, да, головне, так. Да. Я вже на пенсії, так що провіряю, щоб для себе провіряю просто, щоб здорова була. Проходжу щороку, бо до школи ходжу і кажуть, щоб щороку проходити рентген, щоб не було туберкульозу, бо це важке захворювання і взагалі, щоб бути здоровим. Хвора на туберкульоз людина, зауважують працівники обласного центру здоров'я, за рік може заразити від 10 до 15 осіб. І берегтися від цієї недуги треба усіма способами, адже вона вражає майже всі органи.
Небезпечність туберкульозу в тому, що він передається через повітря. Це може бути повітряно-крапельний шлях при розмові, чиханні, кашлі, от, чи, наприклад, через повітряно-пильовий шлях. Тобто, коли туберкульозна паличка через окурок, наприклад, попадає десь на нашу землю, потім висихає та туберкульозна паличка, піднімається повітря і людина вдихає це повітря, заражується туберкульозом. Також є ще такі шляхи, як харчовий шлях передачі. Оце коли людина, наприклад, їсть молоко чи м'ясо, заражене туберкульозом, і вона тоді захворює. Або, наприклад, якісь контактні побутові шляхи. Ну, це, звичайно, менший процент. Якщо виникає сухий кашель, який іноді супроводжується виділенням крові, нічна пітливість, підвищення температури, збільшення лімфатичних вузлів, підвищена стомлюваність, слабкість, характерне зниження працездатності, тоді необхідно звернутися до лікарів. Це симптоми туберкульозу. Тож працівники медичних закладів наголошують, пройти обстеження можна безкоштовно, потрібне тільки бажання і розуміння того, що наше здоров'я у наших руках. І до подій мистецьких. Творчий вечір і репрезентація книжки голови обласної організації Національної спілки письменників України, члена Національної спілки журналістів України Євгена Безкоровайного «І так живу» зібрали прихильників творчості митця цими вихідними. Побували на урочистому зібранні в обласній філармонії наші кореспонденти. Кожне слово у новій збірці «І так живу» пройшло через мою душу і серце. Зізнається Євген Безкоровайний, тому й назва книжки визріла одразу. Досягнути можна успіху у літературній творчості. Це найперше, це писати правду і писати те, що тебе хвилює. Штучності література не сприймає, тим більше поетичне слово. Коли тебе болить душа, коли тебе твоє серце живе, коли твоє серце наповнене почуттями, тоді й твоє слово буде таким же ж почуттєвим, таким сильним і таким хвилюючим. Вітали Євгена Безкоровайного друзі, близькі, колеги, з якими він працює на творчій ниві. Усі високо цінують його як письменника і як людину. Зичимо здоров'я, зичимо натхнення, зичимо нових книжок. Що ще можна зичити поету, літератору? Щоб книжки виходили, щоб їх читали читачі. Він залишається самобутнім, він береже і зберігає себе. Він має свій стиль. Це дуже важливо не розвіятися на тих вітрах багатьох стилів, не загубити себе. Скільки книг є, це Безкоровайного. Пізнаєш по рядках. І від того тішишся. Актор В'ячеслав Хім'як пригадав знайомство з Євгеном Безкоровайним. Це було дуже давно. Між нами був ровесник. І ми були ровесники. І Безкоровайний був редактором ровесника. А я був молодим актором, якого запросили в Тернопільський театр. І там друкувалися рецензії, там ми туди ходили на творчі зустрічі. У нас було дуже гарне таке, ну я би сказав, творче, така творча співдружність. Він навіть мені, відкрив вам маленьку таємницю, присвятив вірш. Він дуже оригінальний, своєрідний чоловік, талановитий літератор, журналіст, громадський діяч вже врешті-решт зараз. Нормальний, він дуже так ходив в театр, на відміну від багатьох письменників. Завітали на творчий вечір митця і представники влади. Я колись читав, що лише 1% всіх людей здатні розуміти і оцінювати поезію. Здатні щось в цій поезії чути, відчувати, бачити якісь нотки. Це тільки ті, хто можуть її оцінити. А ті, що можуть писати ці твори, їх людей ще менше. Ці люди просто унікальні. Якщо говорити про Івана Івановича Безкоровайного, сьогодні потрібно сказати, що я вважаю, це є гордість нашого міста. Це людина, яка прославляє Тернопіль. І тому сьогодні хочеться побажати йому, перше, привітати його з виходом чергової збірки, яка сьогодні всіх тут зібрала. І побажати йому здоров'я, побажати йому постійного творчого неспокою, натхнення. І на завершення Євген Безкоровайний поділився таємницею успіху своєї творчості. Кожна нова книга, вона є, по суті, на основі попередньої творчості. Тому що поезія, вона не старіє. І у книжку мою «І так живу» увійшли поезії, написані упродовж мого всього життя. Кращі поезії. І це, по суті, моє вибране. І вони вірші не повинні старіти, як не старіє життя кожного з нас, не старіє наша пам'ять про найкращі події в нашому житті, так само і мої вірші, які вийшли до цієї книжки. Волонтери закликають жителів краю рятувати лелек. Птахи прилетіли на Тернопільщину у період 17-19 березня. Гніздитися не можуть, поживу теж не знайти. Весна лише календарна. Протягом цього часу пернатих підгодовували волонтери. Долучилася до них і наша знімальна група. Дивимося разом.
Слов'яни вважали, що лелеки приносять на крилах весну. Цьогоріч птахи на Тернопілля прилетіли, а весну загубили. Після майже двомісячного перельоту пернаті виснажені. За таких погодних умов їжу знайти важко. Зграями бузьки розміщуються біля незамерзлих водойм та чекають кращих часів. Це є село Горенка, близько 84 штук. По Кремонеччині водоймищ, по на водоймищах Кремонеччини, Курник, Пронятин, по трасі до Чорткова, великі ходачки в ту сторону, вони стояли прямо біля дороги за метіль, що інформація поширилася. В Плотичі на озерах також є лелеки. Сьогодні по можливості ми об'їдемо ті місця. Ольга Прохоренко зазначає, бажаючих допомогти лелекам чимало. Відгукуються навіть з сусідніх областей. Тетяна Нестеренко однією з перших взялася допомагати птахам. Кожного року, коли вони прилітали, була досить тепла погода. І вони могли самотужки знаходити собі місце, де вони можуть прохарчуватися і зразу гніздитися. Це цього року така сувора зима затягнулася, вже яка, скажімо, березнева зима. Мусимо її пережити і допомогти. Мої друзі мені запропонували, позвонили, сказали, що вони їдуть шукати лелек, які гинуть наразі, бо тому що сильні сніги, штормове попередження. І не дивлячись на погодні умови, таки вирушила з ними на пошуки, тому що це маленьке життя. Життя, яке без нього немає сенсу, немає літа, немає України. І мені здається, що треба його рятувати. Цю зграю птахів біля Івачева волонтери виявили ще 18 березня. Бузьки були знесилені, не літали, а пересувалися по землі. Їх кінцівки вкривав лід. Відтоді волонтери привозять лелекам їжу. Перший раз їх було близько 15, на другий день ми приходимо зранку, їх біля 50. Тобто інформація між ними поширилася з космічною швидкістю. І так, стараємося підготовувати, їздили також окремо на ці маси, стараємося пускати інформацію, як робити, щоб люди якось реагували. Це птаха летить 2 місяці, прилітає додому і просто вмерти холодною смертю – це жорстоко. Місця, де перебувають лелеки, встеляють соломою. Це допомагає птахам зігрітися. Волонтери кажуть, що лелеки витримують холод, але не голод. Харчуються переважно рибою, полюбляють курячі і риб'ячі нутрощі, сало. Варять птахам і картоплю. Приготували харчі, сало, м'ясо, обрізки, риба, мойва. І сюди піднесли їм, повішали в таких торбинах, для того, щоб вітер не задував, бо були сніги, вітри, і просто це все заміталося. Вже прийшли на слідуючий день, то бачимо, їх вже тут не 15, а біля 50 штук. Значить, процес пішов. Правда, були ще такі кволі, що не могли злетіти, але вже бачу, що всі такі менш-більш нормальні. Волонтери просять жителів краю не бути байдужими. Вони закликають шукати зграї птахів та підгодовувати, адже лелеки приносять людям добро. З побажаннями добра і милосердя я прощаюся. Дякую, що ви з нами, і зустрінемось у наступних інформаційних випусках.